Інтернет, соціальні мережі, поза якими, поза світами стрічок, френд-стрічок, існує зовсім інше життя, не відіграватиме найголовнішу роль. Це треба усвідомлювати. Ви знаєте всі, що насправді за останніми опитуваннями, і ця цифра, на жаль, тримається, 85, мінімум 76% виборців мають телебачення за головне джерело постачання інформації. Частина з тих, хто не війшов в це коло, здоровезне для 21 століття, насправді, вони отримують з інтернету інформацію, але вони хочуть в телебаченні мати підтвердження цієї інформації. Ми з вами розуміємо, що в цій економічній ситуації, яка існує, телевізійні канали не можуть бути прибутковими. Телевізійні канали залежать від спонсорів, як правило, олігархів. Олігархи залежать від прокуратури, СБУ, а ці, в свою чергу, залежать від президента. Коло замкнулося. Навіть тоді, коли ми озброюємо журналістів правдивою інформацією, ми, ви, учасники проєкту, активісти, ці журналісти дуже часто, їх залишилося мало взагалі в країні, справжніх журналістів, вони втикаються в тупік, тому що вони не можуть реалізувати свої знання на тих засобах масової інформації, яких вони працюють. Журналісти, в свою чергу, не можуть знімати з себе відповідальність за це те, що відбувається. І за історичну пам'ять, і не обов'язково якусь спочатку ХХ століття революцію на асфальті. Так? А насправді нещодавну пам'ять вони несуть. І за те, що буде після цих виборів. Я думаю, що наша відповідальність не менша, ніж політиків. Це я переконана. Другий момент, про який я б хотіла вам сказати, і це теж яка історія, вона вам не сподобається. У досвідчених, заматерівших політтехнологів існують цифри, якими вони не надто діляться. Перед вибором проводиться останнє соціологічне опитування. Воно не публікується, тому що заборонено за 2 тижні до виборів. І воно для власного використання. Там, відповідно, є питання, чи збираєтесь ви прийти на вибори. Далі, наступного дня, наприклад, відбувається екзит-пол, відбуваються вибори, де також питають про вік. Питають про те, чи збираються люди прийти. Тут просто вік фіксується, да? Тих, хто голосував, саме голосував. Так от, виявилося, коли склали в загальноукраїнському масштабі результати цих двох опитувань. Що вийшло? Люди від 18, виборці, від 18 до 30 років, які заявили напередодні, що вони прийдуть на вибори, прийшли на них тільки на 50% від заявленої кількості. Це молодь. Це саме так вона голосує. Чому так відбувається? Чи тому, що люди, молодь, да, вона часто живе не за місцем реєстрації? Чи тому, що вони вважають, сидячи в соціальних сетях, в мережах, що вони знають вже все про всіх політиків і там нема про кого голосувати? Чи вони вже так, як вам сказати, виснажилися на коментарях, на цих війнах, що після порно вже немає сил на секс? Але вони насправді до виборчих дільниць не доходять. Люди віком з 30 до 50, числом 60% від тих, хто заявив, приходять такі реально на вибори. І останній момент. 11 мільйонів пенсіонерів.
які існують в нашій країні. Вікова група 60+ приходить від заявленої кількості напередодні на вибори на 80%+. Чого ми хочемо від результату? Ми будемо себе обманювати, що інтернет-проект в цій ситуації змінить ситуацію докорінний спосіб? Ми маємо просто над цим замислитись, над цими цифрами, а ще подумати про кількість пенсіонерів насправді і кількість молоді, яка мобільна, яка їде з країни і так далі. В мене було питання, як виборці роблять свій вибір, чим вони користуються. Ви знаєте, колись один з найталановитіших учнів Жака Сігала, ви знаєте цього гуру піару, до речі, з яким Андрій Клюєв у 2004 році в своєму кабінеті розмовляв вільною французькою мовою. Так от його учень, а нині покійний Юрій Кернець, він мені казав просту річ. Із 100% сприйняття людини іншими 70% – це зовнішність. 20% – це посмішка, походка, це голос і так далі. І тільки 10% – це те, що ця людина говорить. Люди сприймають політиків емоційно, насамперед, і не тільки в нас, а в всьому світі, що насправді дає можливість дуже ефективно фахівцям маніпулювати суспільством. А з певним часом, коли якісь вчинки можуть змінювати це перше враження, яке побудовано просто на внутрішньому, підсвідомому ставленні до політика. Я вам скажу, що будь-який компромат може скасувати в свідомості людини просто вірне співвідношення Талія Астерна. Це вдала самка для розмноження. І воно тут засіло. І ви нічим це не виб'єте. Або цей хлопець дасть пику будь-кому в світі. Він мене захистить. Або цей високий, да, здоровий, добре, що в нього немає там, ну, якихось там інтелектуальних ознак на обличчі, да, але це альфа-самець. Це тут зістряє, і не можна про це забувати. Так от далі, партії, які добуваються результату технологічно і через гроші, вони спочатку визначають, що люди хочуть почути. Працюють фокус-групи, соціологи взагалі. Ну, ви розумієте, це цілий штат, бо вибори – це айсберг, це робота, це фаховий підхід, а не шапка-закидательська, романтична історія. Насправді життя таке. Другий момент. Від цього відбираються ті посили, які лягають на образ людини. На образ політика. Тому що ви пам'ятаєте, що коли Літвін почав гратися в російськомовного в Росіяфіла з його суржиком житомирським, да? От, йому ніхто не повірив. Або коли Арсеній Яценюк влаштував це смугасте безумие, вообще, да? От, коли він себе фюрера, да? То він піночетом був взагалі, да? От, йому теж ніхто не повірив. Це не спрацювало. Тобто, оці викушені популістські потреби, вони мають вдягатися ще на правильну фігурку. Це дуже важливо. Інша історія. Якщо партія або лідер постійно не є присутнім в ящику, його нема. Його нема. Ви можете вбиватися на фейсбуках, писати пости, отримувати по 5000 лайків, там, я не знаю, да? От, але насправді це не спрацьовує. Тому що тітечка, яка прийде голосувати, да? Вона про це навіть не дізнається, про ваші перемоги. А якщо вона бачить ваш телевізор, і вона розуміє, о, він існує, 70% впізнаваності
дають теоретично 10% рейтингу. Теоретично. Ну, при наявності всіх інших моментів. Так? От. Далі, підтримка сигналу. Дуже важливо не просто приїхати в місце, і це до суті, до речі, стосується і модус операнді чесно. Мало приїхати, зустрітися, зробити івент дуже щиро і якісно. Треба підтримувати інформаційний сигнал. Коли приїхали, він втух. Про все це забули, воно пішло. Так само, як і про бідних політиків, які приїжджають, щось роблять, та їх більше ніхто не пам'ятає, тому що сигнал пішов вниз, і він не підтримується в медіа, з яким за це треба платити. Будемо говорити просто відверто про цю історію. І останній момент. Якщо немає рейтингу, люди не хочуть голосувати за такі проєкти. Бо їхній голос для тих, хто ходить на вибори, це для них цінність. Вони цілий голос поклали за президента або політичну партію. Вони не хочуть, щоб він пропав. І тому вони, скоріше за все, будуть голосувати за тих, кого вони бачать в екрані, і вони вірять, що він пройде і голос не пропаде. Обираючи, як вони вважають, серед рейтингових за менше зло. От і все. Але насправді емоційний вибір, він має ще свого брата Близнюка, це економічний вибір. Те, що ми так стикліво називаємо економічним голосуванням. Насправді, в чашці Петрі розчарування, знаєте, там дуже поживна така, поживне середовище для бактерій скуповування голосів. Розчаровані люди, які вважають, що там вони всі однакові, які не хочуть вникати в якісь нюанси, або їм нема де це зробити. Вони вважають одне – спрашиве овці, хоч шерсті клоп. І тому, будучи в усьому розчарованими, вони йдуть і голосують за гроші. Або, якщо це стосується, це мажоритарка насамперед. Голосування для голосування за гроші існують, ви собі навіть не уявляєте, принаймні більшість. Вас не уявляєте, які відточені, відшліфовані мережі. Знаєте? Бо коли кажуть, коли висить об'ява, да, виборчому штабу потрібні бешеної бабки числом 300 людиниць, да, то це не про гроші, це про домові історії, які розносять агітацію, які дають плітки про інших кандидатів, які прибирають альтернативну агітацію, які контролюють вихід на дільниці, які контролюють голосування, які контролюють розподіл грошей, середня вартість яких на наступних виборах десь фахівці оцінюють 600 гривень голос, 300 до, 300 після. Це середня вартість. Ну, наприклад, в окремих селищних радах Прокарпаття на рейндж-ровері приїжджає голова ради, сільради, роздає по 200 баксів, да, і має продовження своєї землеутворюючої посади. От, але то вже така історія. Але насправді, насправді, мажоритарка, вона на цьому жиє. Я можу помилятися, але мені здається, що в цьому бюджеті 25 мільйонів мажоритарникам дається на підтримку округу. Ну, уявіть собі, то можна багато зробити. Іменем кого? Тарабарського короля чи держави взагалі? Що це буде? Потім скупка, потім відремонтовані там, від'їзди і так далі, і так далі. І врешті-решт ми маємо, все правильно було сказано, воспроизводство. Однієї тієї ж якості, дуже часто з тими самими прізвищами. І протистояти цьому можливо, але важко. Ми маємо про це пам'ятати. Ми маємо про це не забувати. Розумієте, справа в тім,
взагалі, що в Україні 65% людей помирають від серцево-судинних захворювань. Ви, мабуть, про це знаєте. А ви звертали увагу, якщо хтось раптом з вас випадково побачив рекламну паузу на будь-якому з центральних каналів, які ліки рекламуються головним чином? Все, що стосується травми. Чому? Вони дуже відверто сказали, а щоб він набрав силу і помстився тому, хто його бив в Раді. Повірте, що коли ви виходите із своїми, з другою ітерацією проєкту «Дзеркало тижня», який в 90-ті роки в нас започаткував Слава Піховшик, який тоді ще вів програму «П'ятий кут» і ще не знав, на що він перетвориться в житті, в нього була історія «Файл Собирання». Це все було вже повторено до вас. Насправді це надзвичайно важливо. Але люди, які зараз будуть робити цю титанічну роботу, якою, я боюся, врешті-решт користується влада, тому що вона не дасть на ящик ті масиви негативу, які ви знайдете по партіям влади, вони виколупають і кинуть взагалі в ефіри те, що ви безумовно, бо без грішних нема, знайдете по альтернативних політичних проєктах. Розумієте? Вони навчаться всім користатися. Ми вбивалися з Рахманіним за те, щоб в нас була пропорційна система. Тому що ми вважали, що попереду йтиме Софія Михайлівна Ротару, пробиваючи як лідокол електоральну байдужість. А за нею буде сон очкариків, юристів, економістів, які справді вміють писати закони. Чим закінчилося? Олігархи викуповують місця. В усіх прохідних частинах списків. В середньому по 3-4, рекордно 19 мільйонів доларів. Наприклад, але насправді свідомий вибір є люди, які роблять. Їм важко це зробити, тому що насправді увагу важко концентрувати. Маєте це на увазі? Це дуже серйозно. Тому що ви сьогодні візьмете і поставите в стрічку новин пересічну вчорашню новину, і вам ніхто не дорікне, що ви це зробили, бо ніхто не помітить. Люди просто не відслідковують той масив інформації. Тому, колеги, надзвичайно важлива форма, і не тільки в інтернеті, і не тільки словами, папірцями для тих, хто в старшому поколінні ще вміє думати і шукає альтернативи. Знайдіть їх зброєю взагалі, бо не все ще підірвалося.
І ви знаєте, останнє питання, яке в мене було, це як історична пам'ять, її оживлення все ж таки, да, впливатиме на боротьбу з fail state. Я хочу задати запитання аудиторії. Я взагалі написала дуже багато таких іздівательських вопросів. От, бо многі знання, які в мені сидять, це дуже многі печалі. Але я вирішила взагалі, то мене може просто неправильно зрозуміти. Зарисувався такий хрецетрив. Але справа в тім, насправді ж, одне питання в мене є. Скажіть, будь ласка, наприкінці першого постмайданного року, 2005-го, в якого українського політика був найбільший антирейтинг? Молодці. Підніміть руки, хто сказав? Ну, підніміть руки, це правильно? Скільки? Дві людини? Ага, я тобі все казав. Так, 75% восени 2005 року найбільший негатив віддали, це не експертне опитування, кількісне, Петру Олексійовичу Порошенко після скандалу з любими друзями і так далі. І якщо хтось, не мені, не Рибачуку взагалі, і не Альоні Придулі, навіть не Єгору Соболєву, сказав тоді, що ця людина в першому турі через 9 років стане президентом в такий важкий час, після таких випробувань і сподівань, ну, слухайте, ну, просто плюнули б все. Це було просто нереально. А ви навіть, крім трьох виключень, цього не знали. Розумієте? Найголовніше, що немає, ви маєте готуватися просто до серйозної боротьби. Не тільки за уми людей, які обирають. Ви маєте готуватися до серйозної боротьби за себе. Бо вас чекають спокуси. Протистояти адміністративному тиску важко. Погрозам важко. А спокусам найважче. А вони в вас будуть. І знанням, які ви будете практично отримувати, виходячи зі світу своєї френд-стрічки, яка не відбиває те, що відбувається насправді, так? Це буде теж дуже важко. Я хочу вам сказати останнє. Ви виступаєте за багато реформ. Вони всі приймаються або переживаються наполовину, на четвертину, якимось шматком і так далі, так далі. Чому? Тому що нам необхідна одна найголовніша реформа. Реформа менталітету. Вона не станеться швидко, але і часу в нас нема. Зміни? Отакий парадокс. Насправді, якщо ми не почнемо платити податки, якщо в нас не збільшиться рівень економічний, да, і життєвий, якщо ви не почнете об'єднуватись і не завжди виходячи з принципу вікового расизму, а хоча б і просто між собою взагалі, да, для того, щоб людям дати нормальну уяву про якісь якісні, а не дрібнотні альтернативи, всі не ваші, а наші зусилля будуть марними. Тому, будь ласка, будьте реалістами і займайтесь насамперед саме цією ментальною реформою. А політична пам'ять – це тільки її маленька частина.